Доброго дня! Вас вітає супермаркет «Насіння» і наш сюжет «Антіфейк. Стоп! Підробка». Супермаркет «Насіння» гарантує якість насіння, яке ви купуєте саме у нас. Сьогодні до вашої уваги пропоную оригінальну упаковку помідора «Улісе» компанії «Синджента». Упаковка зроблена з матеріалу, який захищає насіння від пошкоджень. На упаковці нанесена наступна інформація: логотип компанії, назва культури, назва сорту або гібриду, який упаковано, малюнок. Далі, насіння праймоване чи звичайне? Це насіння праймоване. Далі, значення гібриду F1, кількість насінин в упаковці. 2,5 тисячі насінин має ця упаковка. Партія, лот. На зворотньому боці маємо також інформацію про назву, кількість насінин, насіння праймоване чи ні, коли воно було запаковане, номер партії, маса 1000 насінин, адреса виробника. І далі важлива інформація, при якої рекомендовано зберігати це насіння, а також воно протруєне чи ні. Зараз я відкрию упаковку, і ми з вами подивимося, як виглядає насіння томату «Улісе» компанії «Синджента». Ось так. Ось таке насіння томату. Дякую за увагу. З вами був ваш супермаркет «Насіння». Купуйте тільки якісне насіння від виробника. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет «Семян». Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.